80 років виповнилось тренеру В'ячеславу Васильовичу Білоусу, який і досі тренує юних боксерів. Ювіляра привітав міський голова та увесь депутатський корпус перед початком сесії. В ході засідання був підтриманий проект рішення щодо вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Київська агломерація». Це ніяким чином не наступає на органи місцевого самоврядування і так далі. Але це і узгодження генеральних планів, і побудова нас нових транспортних сполучень, це і побудова швидкісних ліній потягів більш безпечного транспорту. Під час пленарного засідання депутатами 8-го скликання були прийняті рішення про викуп земельної ділянки за 1 мільйон гривень під нове кладовище, про продаж готелю «Рось» на аукціоні. Ви бачили позитивний продаж в Києві, коли продали за 1 мільярд 100 мільйонів. Це приватний бізнес, і це абсолютно нормально. Міська рада має займатися школами, спортивними школами, садочками, соціальною сферою, транспортом, а не утриманням кафе чи утриманням готелів і так далі. Затвердили звіт про виконання бюджету за перше півріччя. Так, переконання його становить приблизно 60 мільйонів. Сьогодні, дякуючи нашій спільній роботі, по всій території громади, у всіх населених пунктах, які входять, вчасно виплачується заробітна плата, тобто всі видатки виплачуються вчасно. Також підтримали цільові програми та шефську допомогу військовим частинам.